Сьогодні я поділюсь особистими враженнями без фанатської слини. Що таке Dune Awakening? Це не детальний огляд і не гайд. Я хочу розказати, що побачив за 30 годин гри. Чи це багато, чи мало? Кожен вирішить для себе сам. От ти колись мріяв опинитись у пустельному пеклі під назвою Аракіс. Вітаю! Ти витягнув золотий білет. Але він має свою ціну. Разом з потом, піском у зубах, каністрами крові та десятком жмурів у багажнику постане питання. Чорт забирай, навіщо я сюди припхався? Далі я розповім, що справді сподобалося, а що не дуже. І головне, чи варто тобі насправді одягати той самий стілсьют. Фанком, ті самі чуваки, що зробили Conan Exiles, вирішили перенести свій досвід у всесвіт Дюни. Але тепер замість фентезі мечів і варварів тут нескінченні дюни Аракісу, жорстоке сонце, гігантські хробаки і безцінні прянощі. Гра намагається бути чимось більшим, ніж класичний виживач. Це такий собі survival MMORPG гібрид, але не варто очікувати сотень або тисяч людей посеред міської площі чи на відкритих локаціях. Замість цього 50+ гравців, розкиданих по місцевих шардах, січах і до декількох сотень у великій пустелі. Є PvE та PvP зони, є системи прогресії, класи, крафт, сюжетні квести та контракти, будівництво, соціальні хаби та ризиковий збір тих самих прянощів. І все це в сеттінгу Дюни, який адаптували з погодження сімейства Френка Герберта. Гру також узгоджують із Legendary Pictures, які володіють правами на фільм Дені Вільньова. Тож за автентичність переживати точно не варто. Перші кілька годин у цій грі – це як приємний морський бриз із дрібкою неминучої смерті. З одного боку, це Дюна як вона є – безжальна, красива. З іншого, це насичений та динамічний стартовий досвід. Приємно, що спочатку гра не вимагає занадто багато, не відчувається тісною. Слідуй квесту, вивчай механіки та просто насолоджуйся. І це працює. Єдиний твій показник виживання, крім очок здоров'я – спрага. Сонце та ще халепа, немов скульптор бачить в кожному гравці лише засушену родзинку. Ти починаєш усвідомлювати неймовірну цінність води на власній шкурі. Тіні рухаються за годинником, і ти вчишся їх ловити. Починається буря. Ох ти відчуття, коли ти бачиш її вперше. Розумієш, що небезпека вже близько, але не можеш відірвати очей, не можеш навіть поворухнутися. Виглядає дуже епічно, і в тебе є лічені секунди, щоб знайти бодай якесь укриття. Ти бачиш, як ця неймовірна стіна пилу повільно рухається на тебе, з'їдаючи світло й надію, руйнуючи все на своєму шляху. А хробаки, ці смертельні, галасливі няшки. Чимчикуєш собі мирно на сусідній кам'яний острівець і раптом чуєш низький гул. Серце б'ється швидше, а раптом не встигну. Але встиг, міцно вчепившись в тверду поверхню. За весь час гри мене жодного разу так і не проковтнули. Хоча був момент, до хробачок майже переміг, але зрештою поповз геть голодний. Я не хочу применшувати. Dune Awakening має кілька абсолютно шикарних речей. Гра має повну українську локалізацію та зі старту вже викликає повагу, хоча б за це. Найсильніша сторона гри – це її атмосферність. Сонце, яке палить так, що перші години ти дійсно боїшся вийти без бодай якогось плану. Дуже нагадує V-Rising. Величні піщані пагорби так і ваблять видертись на свій хребет та скотитись вниз. Пилові бурі, які хоч і приходять із попередженням, але все одно часто застають тебе зненацька. Величезний хайлайнер десь на орбіті, який так чи інакше завжди помітний краєм ока. Вибухи щойно спечених прянощів, басовитий клекіт хробака десь за скелями, нічні патрулі, що полюють на забарившихся мешканців пустелі, гул вітру та шепіт піску. Все це переплітається в симфонію виживання, пригод та небезпеки. Все це і є Аракіс. Тепер про візуал. На мій смак, графіка достатньо сучасна, хоч і не є технологічним проривом. Особливо після нещодавнього Death Stranding 2. Вітер поступово засипає сліди на піску, видно якісні текстури каміння та інше. Коли сонце сідає і небо стає багряно-червоним, а тіні видовжуються по дюнах, хочеться просто стояти й дивитися. Дійсно, освітлення в цій грі відіграє важливу роль в створенні автентичної атмосфери, і розробники непогано впорались. Стартові локації не можна назвати дуже різноманітними. Спочатку багато піску і мало каміння, потім однаково каміння та піску. А от досягнувши рифту, я трошки завалив і просто
просто насолоджувався. Ландшафт став різноманітнішим, а сам рифт, величезна тріщина в поверхні планети, вражає масштабом і деталями. Подарунком різноманіття для синьоокого мандрівника стають візити до дослідницьких станцій з густою рослинністю, що дивом тримається за життя. Хоча бойова система не ідеальна, зачищення ворожих таборів приносить задоволення. Поєднання навичок руху, класових здібностей і різноманітної зброї створює цікавий ігровий цикл, навіть якщо окремі елементи не мають належної ваги. Варіативність точок інтересу збільшується з прогресом. Великі, унікальні локації, як от храми та місця поклоніння в північно-західних зонах, додають грі глибини. Хробаки – це не просто якийсь там бос на мапі. Вони реальні. Вони чують тебе. Вони прийдуть на шум. Тобі точно доведеться ганяти з ними на випередки. Анімація появи, звуки, нагнітання та очікування неминучого зроблені чудово. Якщо ж втік, можеш поглянути назад, бо є шанс побачити розчаровану зубату морду, яка тільки що прогавила свій перекус. Я навіть повертатись не хочу. Біжи! У-у-у! Ви бачили? Доклавши помірних зусиль та фантазій, ти справді можеш створити свою цитадель. Не скажу, що гра має велику кількість будівельних блоків та можливості до деталізації, як от Enshrouded. Проте продумане поєднання виражається у дійсно монументальних спорудах. Іноді вони тягнуться до небес, а іноді заповнюють собою скелясті проходи. Масивні кам'яні стіни з тоненькими щілинами зі склом, енергетичні бар'єри, які є невід'ємною частиною посадкових майданчиків для орнітоптерів, статуї та інші тематичний декор. І все це без катастрофічного грінду. Зізнаюсь, я цитадель так і не збудував, хоча й вдалося перейти на наступний рівень після стартового короба. Система зберігання та крафту доволі проста та зручна. Всі необхідні ресурси автоматично переміщуються зі скринь на території бази. Також в верстатах є можливість детальніше налаштувати, з якої скрині брати ресурс для переробки і в яку покласти готовий продукт. Система пересування трансформується з появою пояса підвізки та навичок руху, як от крюк-кішки штурмовика або спринт Бене Гессеріт. Те, що спочатку здається кволим та незграбним, стає захопливим, дозволюючи гасати по місцевості з неймовірною швидкістю. Поєднання цих здібностей створює плавний, майже супергеройський досвід. А тепер чесно, це не гра мрія. Хоча зачищення таборів приносить задоволення, бойова система залишає бажати кращого через відсутність ваги. Удари мечем чи кінжалом здаються невагомими, ніби б'єш по повітрю. Звукові ефекти та реакції ворогів не додають впливовості ударам, роблячи їх менш значущими. Далекобійна зброя працює краще, але загалом система все ще потребує вдосконалення, щоб досягти рівня найкращих представників жанру. Штучний інтелект ворогів розчаровує своєю простотою. Вони або стріляють, або біжать на вас з холодною зброєю без будь-якої стратегії. Іноді вони ховаються за укриттям, але це все. Єдина загроза від них – це кількість. Та й самі вороги не мають достатньої варіативності. Чувак з холодною зброєю, чувак з гвинтівкою та чувак з важким кулеметом. Хіба що боси трішки розбавляють цей прісний смузі. Все це робить PvE зустрічі повторюваними та обмежує потенціал для цікавих бойових сценаріїв. Стосовно PvP від себе нічого не можу сказати, тому що в Хага Бейсін так і не натрапив на нього. А в велику пустелю я, вважаю, тільки носа всунув, понюхав дикі піски та не повернувся. Тому процитую те, що побачив у інших, з чим можу погодитись. Наземний PvP у великій пустелі практично відсутній, адже бої зосереджені виключно на повітряних дуелях орнітоптерів. Обіцяні масштабні бої з піхотою, танками та авіацією неможливі через брак відповідних локацій. Навіть коли наземні бої відбуваються, проблеми, як от довгий час вбивства, неефективність снайперів проти щитів і легке уникнення бою завдяки системі пересування роблять їх незадовільними. Система відродження також зменшує ставки, адже гравці повертаються майже миттєво, що призводить до повторюваних невигідних сутичок. Одним з найбільших руйнівників імерсивності та ритму для мене став інтерфейс. Ні, в цілому він нормальний, розібратись можна, але чим далі просуваєшся в грі, тим більше маєш інструментів. Додай сюди зброю, аптечки та інше. І все це на один рядок з 8 кнопок. Через це доводилось постійно відкривати екран персонажа та перетягувати туди-сюди речі, необхідні саме зараз. Також трошки дошкуляв інтерфейс будівництва. Звикав до
досить довго і, мабуть, так і не опанував на інтуїтивному рівні. Проте не можу сказати, що він категорично поганий. Перетягування спорядження точно має більше недоліків. Тепер про квести. Здебільшого це стандартні піди вбий та піди принеси. В процесі гри я якось відволікся від основних квестів на інші активності, чого тобі точно не раджу. Основні гілки завдань таки варто виконувати. Що сподобалось, так це випробування акель, прянощі, марення, чудернацькі світи. Це було прикольно. Dune Awakening продемонструвало вражаючий успіх, досягнувши піку у 189 тисяч одночасних гравців і отримавши переважно схвальні відгуки в Steam. Навіть через 5 тижнів після релізу піковий онлайн Steam все ще складає більше 90 тисяч. Розробники вже пообіцяли регулярні оновлення. Запланований контент включає побічну історію Lost Harvester десь у жовтні-грудні 2025 року, Raiders of the Broken Lands січень-березень 26 і DLC Water Wars із новою зоною Polar Ice Cap десь у квітні-червні 26 року. Dune Awakening – це не для кожного. Якщо ти любиш виживачі і захоплюєшся всесвітом Дюни та хочеш справді відчути, яке воно життя на Аракісі, ця гра тебе затягне. Тут можна загубитись на сотні годин. Але якщо ти шукаєш драйвове, збалансоване PvP, цікаву економіку та продуману бойову систему, поки що скіпай. Для мене ж це була гра про свободу, про будівництво посеред нічого, про боротьбу з самою планетою, а не тільки її мешканцями, про нескінченний пісок, про пригоду. І все ж, я не маю бажання тут затримуватись. А якщо це відео було для тебе корисним та хочеш більше відвертих розмов про ігри, тицяй лайк та підписуйся на канал. І не забудь сховатись від бурі. А у коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, мій Twitch та Telegram канали. До зустрічі у наступному відео!